Мої вітання глядачам телеканалу Апостров ТІВ", карта бойових дій щоденна рубрика нашого телеканалу, де ми з вами візуалізуємо інформацію, яку нам поє... подає генеральний штаб збройних сил України для того, щоб краще розуміти, що нині відбувається на лінії українського фронту, але сьогодні не тільки українського, тому що звернемо увагу також і ще на е російську е Білгородську область, де певні рухи таки розпочалися. Це російський добровольчий корпус, який Заявив про те, що ось вони прийшли, вони росіяни, прийшли визволяти росіян від путінського режиму. Відповідні відео з'являлися в соціальних мережах, досить таки багато їх було, і з приводу того, що їм вдавалося вже брати в полон російських солдатів, що їм вдавалося здобувати трофейну техніку, і ось щось там відбувається. Що саме невідомо, але Михайло Подоляк він сказав про те, що Україна дуже з таким. Винятковим інтересом спостерігає за тим, що відбувається на території Російської Федерації. Також він додав, що Україна не причетна до цих подій, а ось танки, бронетехнікою і все інше можна придбати в будь-якому воєнторгу, тим паче на території Російської Федерації. Тому ситуація ось є наступною. Бачимо, що з'явилася навіть на карті така сіра зона в прикордонній території. Це населений пункт Глотове. Це околиці населеного пункту Грайворона. І що найцікавіше, це просто навіть сама ситуація, яка склалася і в Білграді, в тому числі, і в Грайвороні, тому що звідти там розпочалася евакуація населення. І що найцікавіше, пишуть білгородські пабліки про те, що там ведеться обстріл сіл Глотової Козенка, Грайворонського району, мешканцям їм пропонують спуститися до. Підвалів, але самих підвалів немає. Немає ніяких бомбосховищ. І ми бачили відео, де люди говорять, що ось губернатор Білградської області, м'яко кажучи, не найкраща людина. Що всі гроші там просто розкрадали. Ну як завжди, на території Російської Федерації, геть усі, що нічого не готово, нічого не робилося, їм просто немає куди. Сховатися немає куди тікати. Евакуаційні автобуси вони ніби як напередодні приїжджали і ніби когось вивозили. Але дуже багато людей своїми автівками десь їхали вглиб Російської Федерації, там в напрямку того. Ну, в напрямку того самого Курська, можливо, ще навіть далі. Хто куди міг, ті і виїжджали, і цікаво насправді спостерігати за тим, що нині відбувається там, і чи будуть ці події а, початком громадянської війни на території Російської Федерації? Чи здобуде ось цей рух свобода Росії? Якусь підтримку і безпосередньо на території самої Російської Федерації за цим будемо спостерігати. Згодом. Ну але поки нам своє робити, власне, тож будемо говорити і про ситуацію на лінії українського фронту. Що ж з цього приводу нам генштаб говорить про те, що цієї ночі ворог задіяв для ударів до чотирьох шахетів, і всі вдалося збити. Ось таким чином бойові дії вони продовжуються одразу на кількох напрямках. Запевняють нас у тому, що загарбник не полишає своїх спроб повністю захопити Бахмут, бо попередньо. Ще бої точаться на околицях української фортеці на околицях цього населеного пункту. Але наші захисники мають певні успіхи знову ж таки на флангах. Як писали військовослужбовці збройних сил України, то вони були небагатослівними. Написали просто в своїх пабліках плюс 700». Це наскільки я розумію, це метрів звільненої української землі від загарбників. Але про все будемо говорити за порядком. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на купінському, лиманському, бахмутському, авдійському та мар'їнському напрямках тижнями раніше ми там читали здебільшого чотири, подекуди три напрямки, які найбільше активізовувалися. Зараз ми бачимо, що географія збільшилася що зараз російські підрозділи можливо перетягуються якраз таки ближче до лінії українського фронту, і їх використовують саме. Тут але в епіцентрі бойових дій залишаються Бахмут і Мар'їнка, і за минулу добу відбулося понад 30 бойових зіткнень. На Лиманському напрямку окупанти вели безуспішні наступальні дії в районі Білогорівки Луганської області. Цей населений пункт ми бачимо на своїх екранах, і, схоже, що вздовж інших населених пунктів якась атака з боку ворога не проводилася. І Білогорівка це не те, що камінь спотикання російських підрозділів, це я не знаю. Навіть з чим порівняти, бо їм ніяк не вдається захопити цей населений пункт і навіть якось близько до нього підійти. Бої тривають наразі на околицях. Фактично, ми бачимо, що з півночі виходить, якщо дивитися по карті, то Білогорівку там трошки прикриває річка, тому що її потрібно пересікати, робити це досить важко, і в тих умовах, що постійно ведеться наша розвідка, то ми розуміємо, що росіяни. Навряд чи будуть робити саме такі рухи в сторону Білогорівки, але атакують вони зі сходу. Ми бачимо напрямок атаки. Вона червоною стрілочкою позначена, але бойова робота продовжується, і наші сили оборони вони продовжують тримати свої позиції щодо інших населених пунктів. То певна річ, це Бахмут, українська наша фортеця. Бої тривають на околицях. Фактично, міста міста і нашими. Силами ймовірно, але досі контролюються певні райони, певні вулиці, так в останні, так на околицях, але все одно бої тривають. Але ми бачимо, що є певний успіх в наших сил. Це фланги. Ймовірно, карта повністю ще не оновлена, хоча оновлялася вночі. Тож, можливо, цю інформацію якраз таки внесли і редактори карти Діп тому що з'явилося більше сірої зони, де наразі. Тривають бої. І якщо динаміка буде продовжуватися, і вона буде позитивною для наших сил, і нам вдасться по флангах дедалі більше і більше витісняти ворога, то може зовсім зрозуміло скластися така ситуація, що всі ті підрозділи, які знаходяться у Бахмуті, саме підрозділи Російської Федерації, вони можуть опинитися в оточенні, і в таких умовах утримувати Бахмут їм не вдасться, тому доведеться просто звідти вийти. І за попередніми оцінками. Більше ста тисяч російських військовослужбовців росіяни поклали це лише вбитими. Ви порахуйте, скільки там ще є пораненими. Це ще плюс 200 додавайте. Я, це як говорить там, математика війни, загально прийнята. Але все одно дуже великі кількості, враховуючи ці м'ясні штурми, вже з'явився навіть сленг для описання тактики ворога. Але, тим не менш, вони поклали дуже велику кількість військовослужбовців. і... Наразі, ну прям ж таки, повністю їм не вдалося захопити український бахмут. І я не пам'ятаю, де ще в історії там війни, тому подібне, були ось такі цифри, і щоб в нашому столітті класти 100 тисяч своїх солдатів для того, аби навіть не те, що захопити місто. Вони ж по суті його не захопили. Вони його зруйнували вщент. Там не було де фізично. Утримувати свої позиції, бо ні за чим сховатися. Це, на жаль, є ті реалії, і русський мір виглядає десь саме так. Ось такою є ситуація, але бойова робота з боку наших сил продовжується, і ми безперечно вдячні усім нашим захисникам, які наразі обороняють і звільняють нашу територію. Ну а для наших глядачів хотілося б нагадати, щоб ви допомагали Збройним силам України, допомагали підрозділам своїми. Донатами, щоб ви постійно перераховували кошти на рахунки і наших військовослужбовців, яким зараз дуже необхідні, і дрони, і автівки, і якесь спорядження. Ми це все маємо розуміти, маємо допомагати, аби наша перемога була якнайшвидшою, і всі разом ми зможемо здолати цього досить таки потужного ворога, в якого дуже велика кількість особового складу, ми бачимо, що Росія з життями своїх людей не рахується абсолютно ніяк. У них по статистиці потір немає, але вже навіть в сполучених штатах говорять, що лише під Бахмутом, лише під Бахмутом загинуло більше сотні тисяч російських військовослужбовців. Це дуже великі цифри. Щодо інших напрямків, то Авдіївський наразі теж є досить таки складним з цього приводу. Нам генштаб говорить наступне: що на авдіївському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії. Напрямку Новокалинового, сєвєрного Водяного та Первомайського протягом доби завдали вони і авіаударів, зокрема біля Авдіївки та Первомайського. Окрім цього, продовжуються обстріли цілої низки населених пунктів. Але про якісь просування ворога, про якісь штурмові дії ворога, генштаб збройних сил України станом на шостого годину ранку не повідомляє. Можливо. Вони і не проводилися насправді, можливо, десь проводилися, але були відбитими з боку наших сил оборони, тому варто дочекатися уточнень, і лише потім ми зможемо про щось таке говорити. Щодо інших напрямків, то без особливих змін на півдні ми бачимо дуже активно працює авіація. Ворог за останній період саме на півдні, здебільшого, зосередив свої атаки дронами, свої атаки ракетами. Подекуди застосовують вони авіацію. І ми бачимо, ли вже учора результати це збитий су 35 в акваторії Чорного моря, за яких обставин це відбулося, як саме падала російська пташка? Я впевнений, що в повітряних силах рано чи пізно вони не це уточнити, роз, роз, розказати трошки більше, аби зараз не давати ворогу інформацію, яка може зашкодити для наших сил, в тому числі протиповітряної. Оборони, тому що на системи ППО наразі дуже полюють російські солдати, які навіть ракети свої запускають для того, аби якось вразити чи знищити там нашу систему ППО, особливо західних зразків, тому що для них це було би показово. Але в нас є набагато краща статистика: це збиті абсолютно усі кинжали, які Російська Федерація запускала, зокрема по. Українській столиці тому ось такою є ситуація. Бойова робота наших захисників продовжується детальніше про бахмут. Ми будемо говорити далі з нашим гостем. Ну а такою була карта бойових дій станом на сьогодні. Продовжуємо наш ефір далі.